Покусали до смерті на Вінниччині рій бджіл напав на перехожих. П'ятеро людей опинилися в лікарні. 55-річний чоловік помер ще до приїзду медиків. Поліція відкрила кримінальне провадження. І більше про цей випадок розкаже кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Валеро. Тож, чи вже відомі обставини цього нещасного випадку? Вітаю, Соломія. Ми зараз у містечку Іллінці. І саме це та вулиця, де бджоли напали на перехожих. Ми трохи відійшли від місця, адже бджоли там досі хаотично літають. Під час того трагічного випадку комахи не просто літали, а нападали на людей. П'ятьох потерпілих після укусів ушпитали, а 55-річний чоловік медиків не дочекався. І надійшло повідомлення про те, що в місті Іллінці місцевий житель за місце мешкання помер. Причина смерті – алергічна реакція від укусів бджіл. Під час транспортування бджіл в ранню годину дня місцевим мешканцем, місцевим жителем, один із вуликів відкрився, внаслідок чого вилетів в рій бджіл і покусав людей. Як з'ясувалось, пасічник віз вулики на тракторі, їх було понад десяток. Яким чином? Один із вуликів відкрився, з'ясовують слідчі, і загиблий чоловік, і потерпілі – це мешканці будинків, повз які і проїздив трактор. Ми поспілкувалися із покусаним чоловіком та жінкою. Вони досі в реанімації, але почуваються краще і можуть говорити. Кажуть, бджоли напали раптово і кусали переважно в голову. Я під'їжджаю до трактора, і на мене пощирий. Цих бджіл. Я вже почав відмахуватись кашкетом, туди-сюди почав бити. Вже бачу, нічого не бачу. Основну за голову, вся голова, шия, вся скуся наша, прямо немає місця такого, що гудзів немає. І вуха, і очі, і сюди, і до того. Вже, коротше, скрізь був обкусений. Це більше не отруєння, це щось було по типу анафілактичного шоку. Внаслідок того, що їх покусали бджоли. Важкість дихання, падіння тиску, набряки по всьому тілу, набряки обличчя, язика. Якби вчасно не ввели там адреналін і інші антигістамінні препарати, могло бути все що завгодно. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Пасічника поки не затримували. Поліцейські проводять слідчі дії і вивчають правила перевезення бджіл і відповідальність за подібні випадки. Зокрема, чи міг бджоляр посеред білого дня трактором перевозити вулики і як мав їх би зачинити? Сподіваємось дізнатися більше і розповісти вже більше у наступних випусках ТСН. Студія. Приголомшлива новина. Дякую тобі, Валерію. З нами на прямому зв'язку був кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов. Зокрема, розповів про те, як бджоли до смерті закусали перехожих.